І доєднуємо до нашої розмови Вадима Арістова. Він інфекціоніст, консультант з управління змінами. Пане Вадиме, я рада вітати вас. Добрий день. Вітаю вас. Ми сьогодні багато говорили з юристами про конституційність і відповідність дотримання основного закону запровадження карантинних норм. З вами, звичайно, би мені хотілося б поговорити ще й про те, наскільки взагалі сьогодні, які можна зробити висновки, наскільки доцільно було взагалі його впроваджувати, той карантин, наскільки це нас вберегло реально від пандемії. Які ваші з того приводу думки? Тому що тут ще й згадується ота заява, що це ще й був такий психологічний момент, до прикладу, заборони відвідувань парків та сквер. Ну, заява про психологічний ефект – це неправильна комунікація. Людина була погано підготовлена до дачі інтерв'ю і пояснила добрі наміри поганими словами. Взагалі, тоді мова йшла про те, що уряд і у будь-якої країни, він відповідає за життя, здоров'я своїх громадян. Відповідно, він діє в межах своїх повноважень, підштовхуючи їх до правильних висновків і правильної зміни поведінки. І, звичайно, ну, це потрібно казати не словами, що це ефект там, залякування, а казати про те, що є надж-ефект підштовхування, і, відповідно, уряд підштовхував людей до зміни поведінки, до прийняття ситуації такої, яка є надзвичайною ситуацією, і їм потрібно берегти себе. Тепер стосовно, ну, взагалі, ефекту карантину. Немає жодних сумнівів науково в тому, що карантин діє. В нас немає такої шаленої смертності, в нас немає такої шаленої взагалі поширеності цієї інфекції зараз на наших теренах. Ми пройшли дуже вчасно по такому лезу, не заваливши велику епідемію, така як була в там, Іспанії, Італії там, або зараз в Сполучених Штатах. Звичайно, уряд мав певні обмеження. Ці обмеження базувалися на політиці попередніх урядів. У нас вже там кілька десятків років йшла політика скорочення витрат на охорону здоров'я. І була створена така помилка, в 17-му році закрили Державну санітарно-епідеміологічну службу і почали будувати нові інститути. Ці інститути мали обмежений функціонал, не такий, як санітарно-епідеміологічні служби. Вони базувалися на тому, що інфекційні хвороби взагалі вже минули, їх людство перебороло, і зараз потрібно займатися неінфекційними хворобами. Тобто там цукровим діабетом, гіпертензією, там, надмірною вагою, такими. Відповідно, в нас функції такого запобіжного втручання держави в інфекції, керування цими інфекціями, щоб їх не відбулося, це все було скорочено. Держава займалася фактично моніторингом. Ну і ось, відповідно, Центр громадського здоров'я, він був не готовий до такого спалаху, і Державна санітарно-епідеміологічна служба великої вертикалі, яка охоплювала ці регіони, теж вже не було. Відповідно, ось уряду прийшлося робити ці юридичні колізії і вводити карантин так, як його змогли ввести. Пане Вадиме, от як ви вважаєте, чи все було запроваджено на рівні законодавства, прийнято на рівні там розподілу бюджету, виділено достатньо? Чи ми могли теоретично ще більше зменшити кількість захворювань і летальних випадків, попри те, яке у нас є? Ну, от ви добре розумієтесь на законодавстві і знаєте, як воно все у нас працює і що запроваджували. Можна було зробити більше? Ну, можна було зробити більше, керуючись політиками азіатських країн, так, Південна Корея, Тайвань. Вони почали діяти ще в кінці грудня. Вже почалися обмеження на кордоні, почали працювати нові інформаційні системи, лабораторні обстеження. Тобто зараз існують чутки про те, що ще в лютому в Україні, тобто ще на місяць раніше, ніж це було офіційно виявлено в Чернівцях, що патологоанатоми вже в лютому спостерігали на розтинах загиблих
картину, яка відповідає COVID-19. Однак в нас була тоді фаза такого заспокоєння президента. Всі наші урядовці ходили до нього і казали, що ми готові, в нас все чудово, ми надзвичайно підготовлені, все працює. І відповідно, ну, не займалися цим. Звичайно, потрібно було всі ці роки, ще там з 2002 року, розуміти, що планета рухається до пандемії. І будувати такі соціальні інститути, як їх будували азіатські країни. Ну, в кінці січня мій інститут, Revival Institute, ми створили епідемічний стратегічний конструктор для уряду стосовно епідемії. Там 23 елемента, і ці елементи, вони про те, що нам потрібно було робити тоді. Ну, однак, це все починається з визнання проблеми. Ось визнати те, що в нас 17-му року країна рухалась не в тому напрямку, дуже складно, тому що це певні особистості, які дуже розпіарені, це певна підтримка міжнародних партнерів, які ну, підписалися своїми кар'єрами і, звичайно, не хочуть, щоб їх дії попередні були називалися помилковими. Ну, ось то ми проходили через там період такого балансування, намагання трошки щось зробити, однак так, щоб не розвінчувати попередніх міфів. Вадиме, таке питання до вас з приводу українців. Ми бачимо таке вже потепління, не потепління, а спека, і люди починають нехтувати. Ну, ви погоджуєтеся з тим, що люди нехтують засобами індивідуального захисту в жаркий період. З чим це пов'язано? Ну, пов'яснюють, звичайно, це спекою, але як себе нині українцям уберігати в цей жаркий період, носити, не носити маски, чи хтось уже кипкує пурскати антисептиком навколо рота, даруйте соцмережі, так кипкують. Ну, от ваші поради з приводу цього. Ну, це те, що ви писали, називається таким фактором розуміння громади. На жаль, через те, що в нас така сильна опозиція, і навіть колишні медичні чиновники теж знаходяться в опозиції і зловживають повагою людей, у нас дуже сильно розхитано в суспільстві розуміння, що насправді відбувається, що карантин був потрібний, що інфекція ця може призводити до смертей навіть людей, які вважалися досить здоровими. Стосовно жари, ну, справді, це певний комфорт. Людям фактор комфорту здається більш важливим, тому вони маски можуть знімати і не носити. Однак це помилка тоді, коли ти знаходишся в скупченні людей. Тобто для кожної людини з оточення потрібно розглядати як джерело інфекції. Тому що близько 50% інфікувань відбувається від людей без симптомів. І ще 10% з навколишнього середовища. Відповідно, тоді, коли ти знаходишся в місцях, де до тебе в 2 метрах можуть бути люди, то ти повинен бути в масці. І це може бути і якийсь громадський транспорт, і офіс, і магазин. Ну, це може бути і пляж, якщо там багато людей. На жаль, все одно маски – це єдиний бар'єр, який вберігає нас від вдихання чужих крапель. Тобто маски, антисептики і влітку, і взимку, осени – все це актуальні засоби захисту в усі сезони? Або уникнення людей. Якщо ви в домику в селі і навколо лише поля, ліси, то ну, там можна бути без маски, без дезінфектора. Ну, це ж питання вибору. Ну, ось я хочу додати ще інформації, поговорити про останній звіт, да, міністра охорони здоров'я. Кількість нових випадків коронавірусу в Україні знижується другий день поспіль. Так, за минулу добу на COVID-19 захворіло 463 українці, з них 32 дитини, а також 51 медпрацівник. Зафіксували 9 летальних випадків, при цьому одужала 141 особа. Таку статистику озвучив міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу. Окрім того, зазначив, найбільше хворих зафіксували у Києві. Почуємо, обговоримо. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована. В місті Київ – 72, Закарпатська область – 64, Чернівецька область – 59 та Львівська область – 41 випадок.
Окрім того, у Києві зафіксували на 29 випадків більше, ніж днем раніше. Найбільше заражень упродовж неділі виявили в Дніпровському районі 14, у Деснянському та Оболонському по 10, у Шевченківському 9 інфікувань. Відтак, наразі у столиці вже 3490 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Пане Вадиме, але попри те, що останні два дні зниження, перед тим ми мали високі цифри, ми мали високі показники. Так чи інакше вже починають говорити про другу хвилю. Деякі інфекціоністи говорять, що літом не варто чекати другої хвилі, а вже восени. Ви якої думки схильні дотримуватися? Ну, чи варто зараз, знаєте, туристичний сезон, все-таки літо, спека, люди поїдуть, бодай, по Україні, але десь ближче до моря. Літо точно нас не заверне на другу хвилю? Ну, це термінологічні такі ігри, тому що друга хвиля чи другий пік першої хвилі – це в принципі, для пересічного громадянина різниці немає. Це те чи інше може призвести до закриття економіки, до карантину і до спалаху інфекції. В чому різниця? В тому, що, ну, мабуть, друга хвиля найчастіше стосується того, що інфекція пройшла від таких північних країн до південних країн і взагалі континентів, а далі повернулися з іншого боку земної кулі. І це може бути називатися другою хвилею. Однак, повертаємось знову-таки, другий пік першої хвилі – це не менш небезпечно. Стосовно того, що ці дні, кілька днів, трошки менше реєструється інфікованих, ніж попередні. Ну, це традиційний спад під час вихідних. Тому що під час вихідних всі намагаються відпочивати, не викликають лікарів. Лікарі теж не всі на роботі. Лабораторії теж працюють в меншому режимі. Ну і відповідно десь в середу, в четвер ми будемо мати вже помітні наслідки і реальну картину, що за ці дні відбувалося. Ну і взагалі це дуже зрозумілий процес. Другий пік першої хвилі під час зняття карантинних заходів завжди прискорюється передача. Ну так, людина передавала умовно до однієї людини, так коли вже рухається громадський транспорт, є певні там суспільні гуляння на вулицях, якісь скупчення людей, одна людина інфікована передасть вже там двом-трьом. Відповідно, дуже змінюється інтенсивність, швидкість передачі, тому що нагадую, що 50% передач відбувається від людей без симптомів. Угу. Ну і дивіться, у нас є кілька регіонів, які поки що не можуть собі дозволити послабити карантинних заходів. Ну і частина з тих регіонів теж такі місця туристичні, куди, в принципі, теоретично можуть люди їздити відпочивати. Ну просто нас дивляться багато глядачів і хочеться, аби вони розуміли, чи варто зараз вже починати туристичний сезон. Ну це важливо, тому що буде там, де багато людей, ми розуміємо, що ще повністю вірус нас не покинув, з України не пішов, як там, до прикладу, Новій Зеландії вже сьогодні все повідкривали, да, і вже кажуть, що абсолютно вигнали цю нечисть зі своєї країни. У нас ще не так. То чи варто ризикувати і десь якісь прокладати собі маршрути на відпочинок? Ну, Нова Зеландія, Тайвань, Південна Корея, вони можуть собі це дозволити, тому що вони майже повністю винищили вірус на своїй території. У них дуже потужна лабораторна мережа, дуже велика кількість епідеміологів, які це працюють. Тобто з їх податків значна частина останні роки інвестувалася, щоб підготуватися до цього. Ми цього не робили. У нас наші податки йшли на інші речі і... Ну, це не стосується епідемічної готовності. Тому, на жаль, стосовно туристичного сезону, ну, є такий державницький підхід, є такий, як радник для кожного окремого глядача. Державницький, що нам, звичайно, потрібно починати туристичний сезон, тому що дуже багато робочих місць залежить від цього. І певні регіони, вони тільки на цьому і годуються інші сезони після цього. Тому, кажучи про економіку, звичайно, урядових обмежень для цього не повинно бути.
Однак такий туристичний сезон теж повинен бути з обмеженнями. Тобто в поїздах або в маршрутках, коли люди їдуть, вони повинні бути в масках і використовувати дезінфектори. Тому що дуже ймовірно, вони, якщо хтось знаходиться поряд з інфекцією, то вони наражаються на цей ризик. Далі на всіх цих там дискотеках, в ресторанах, в пляжах, все це, що в нас асоціюється з туризмом, все це повинно теж бути з дистанціюванням і теж в масках. Ну, ще одне питання, пане Вадиме. Та ще буквально одне по медикам. Ми маємо досить непросту ситуацію з кількістю хворих медичних працівників. Кажуть, що ну взагалі ми там лідируємо по світу, да, з такими показниками. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ситуація краща не стає. Бо щодня під час цих брифінгів озвучує пан міністр охорони здоров'я, да, кількість хворих медичних працівників. Взагалі, як ви вважаєте, що стало основною причиною того, що ми займаємо ось такі позиції невтішні серед, ну, по такому захворюванню? Ну, те, що в нас дуже сильно охорона здоров'я стала галуззю, де є багато різних таких розслідувачів, людей, які тиснуть, це дуже робить повільними процеси закупівель. В нас лише, дивіться, в середині квітня, тобто в світі вже пандемія існує четвертий місяць, лише в середині квітня підняли питання про закупівлю захисту для медиків цих біологічних костюмів. І досі це питання, воно вирішується. Тобто з початку травня перші костюми почали поступати, далі продовжуються ці бійки, хто які закупив, хто винен, що далі. Відповідно, нові закупки Міністерства охорони здоров'я будуть ще більш повільні. Тобто це все наслідок того, що в нас немає в державі швидких механізмів вирішення проблем, в тому числі закупівель. У нас немає фонду швидкого реагування, який може від початку проблеми до вирішення там за 3 дні, наприклад, це виконати. Ці всі механізми, сподіваюся, ну, за літо будуть впроваджені, тому що справді ну, друга хвиля, вона може бути ще більш серйозною, ніж перша. Дякую дуже вам на тому, що ви до нас доєдналися. Вадим Арістов, інфекціоніст, консультант з управління змінами, був з нами скайп-зв'язком. Дякую йому за фахові коментарі. Я вам нагадаю,